Російська армія завдала чергового масованого удару по Україні. Під прицілом ворога – критична інфраструктура. Ситуація в енергетиці залишається складною. В областях вводять екстрені відключення світла. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Ворог знову тероризує всю Україну ракетами. Під прицілом енергетика. Ворог не залишає планів позбавити українців світла. Ситуація складна, наслідки атак уточнюються, енергетики вже працюють над їх ліквідацією. Загалом внаслідок атаки постраждали 15 областей України. Ворог застосував різні види озброєння – БПЛА, крилаті ракети, кинжали. Є поранені та загиблі, зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Російські загарбники атакували енергетичний об'єкт у Запорізькій області, повідомив Іван Федоров. Під ударом була і Рівненщина. За словами голови ОВА Олександра Коваля, у одному з житлових будинків пошкоджено вікна, без людських жертв. Є також пошкодження об'єктів інфраструктури у Київській області. Поранена одна людина, повідомили в ОВА. Постраждалого направили у лікарню, де надається уся необхідна допомога. Крім того, є пошкодження приватних будинків внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в 4 районах. У Київській і Чернігівській областях розгортають пункти незламності. Відомо також про знеструмлення в Житомирі. У місті призупинили водопостачання. Поки що інформації не можу ніякої дати, коли буде електроенергія, але у разі критичної ситуації будемо діяти наступним чином. Зразу після відбію повітряної тривоги на генераторах водоканал почне подавати воду. Постачання води буде приблизно 2 години. Дві години – це для того, щоб люди могли наповнити, створити резерв води. Після цього буде припинено водопостачання, і водопостачання почнеться з 19-ї години, буде до 22-ї години. Завтра зранку 6-ї до 9-ї. Поки що графік такий, зараз збираємо штаб, формуємо додаткові резерви по паливу і мастилам для роботи генераторів. Каналізаційні станції вже працюють на генераторах. На Вінниччині є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкоджено приватний будинок. Нині інформації про загиблих немає. На місця для ліквідації наслідків виїхали усі необхідні служби. Зазначається також, що без електроенергії залишились декілька районів області. Також росіяни атакували енергетичні об'єкти у Львівській області. Як наслідок, в регіоні виникли проблеми зі світлом. Можливі перебої з водопостачанням, зазначив мер міста Андрій Садовий.